Кожне місто має споруду, яка для його жителів, гостей та для всього світу служить символом, втіленням образу цього місця. Таким символом Миколаєва понад 140 років був Адміралтейський собор в ім'я святого Григорія Великої Вірменії. Протягом 94 років Миколаївський собор був головним храмом Чорноморського флоту. Будівля могла би залишитися просто забутою в історії. Проте краєзнавець Володимир Щукін у своєму дослідженні розкриває значення цієї величної споруди. Дуже часто задавали питання, взагалі, де це, що це за сооружение, де воно знаходилось, тому що звучить красиво, а, к сожалению, вже зараз живуть ті покоління, які взагалі не пам'ятають, не застали це сооружение. Гортаючи сторінки книги «Адміралтейський собор. Історичний нарис», ми з'ясовуємо, як усе починалося. Хто став ініціатором створення храму, в якому році розпочалася закладка собору. Далі ми крокуємо сходами історії його будівництва та дізнаємося, що спіткало цю пам'ятку у подальші роки її існування. Із собором пов'язано і чимало легенд. Одна з них – бажання Потьомкіна зробити в храмі свою персональну усипальницю. Володимир Щукін не спростовує та не підтверджує цю версію, а лише залишає поле для роздумів. Документально ми не маємо підтвердження того, що вот он хотів бути тут погребеним. Але вже те, що собор був заложений во ім'я святого Григорія, тобто небесного покровителя. Це не самий такой вот популярний святой в православ'ї. Но Потьомкін во ім'я свого покровителя святого заложив этот собор, це вже о чому-то говорить. На місці Адміралтейського собору сьогодні меморіал ольшанців. Нагадує нащадкам про духовну силу та військовий хист, який мали наші пращури. Історія скрізь. Тож читайтеся у кожну сторінку книги історика Володимира Щукіна «Адміралтейський собор. Історичний нарис». Можливо, саме вам вдасться розгадати таємниці навколо цієї знаменитої споруди.